Мокрий сніг, дощі та відсутність світла. В Одеському регіоні через негоду без електрики на ранок 28 грудня лишалися 38 населених пунктів. Світло встигли повернути у 14 з них. Найбільше від несприятливих погодних умов постраждали Білгород-Дністровський, Одеський та Роздільнянський райони. Ще близько 20 населених пунктів будуть підімкнені найближчим часом, повідомляють у ДТЕК Одеській електромережі. До ліквідації аварії залучено 164 працівники та 59 одиниць техніки. Енергетики кажуть, що намагаються якнайшвидше повернути електропостачання жителям регіону. Зазначу, внаслідок сніжної негоди на деяких трасах області та вулицях міста паралізовано транспортний рух. Замерзли і трамвайні рейки, тож громадський транспорт тимчасово зупинив роботу.